Блакитні гори нової південної валії. Тут в Катумбі і оселився наш український мистець Володимир Савчак. А це його оселя. Зайдемо і зустрінемось з одним із наших ветеранів мистецького життя в Австралії. Прошу, вітаю. Доброго здоров'я, пане Савчак. Заходіть, прошу. Дякую. Яка тематика вам більше імпонує, пане Савчак? Я люблю пейзаж, бо тоді я переходжу в той світ, який, в якому найкраще себе почуваю. Чи ви дотримуєтесь якогось певного стилю у вашому малюванні? Над стилем я не застановляюся, але коли маю перед собою об'єкт, то він сам піддає мені ідею, в якому стилю його розв'язати. Чи ви маєте якісь певні відчуття під час створення образу? Безперечно, то відчуття, воно родиться автоматично, і воно переносить мене в світ даного об'єкту. А цей образ трохи різниться від нормального пейзажного отвору. Це є символіка. Я прямо деколи відчуваю потребу відірватися від земського світа і прийти у світ астральний. А це вже є образ жанрового характеру, пане Савчак. Ну так, це відзивається той сентимент до рідного. І тут я взяв тематику свято Купала. Погоню за краєвидами ви, мабуть, обізнали цілий світ. Австралія мене манила, і тому, коли приїхав до Австралії, то манила мене тим, що думав, сподівався там побачити сліди, де меншої людської культури. Тому манила мене дорога в країни, власне, Центральної Австралії, побачити первісних її жителів. Судьба допомагала мені також в тому, що першу працю я знайшов в Тасманії, будучи там учителем технічної школи, там пізнав Тасманію. І так вирішив, Австралія є гостинна країна і щедра, так що вирішив провадити богемське життя і таке бути вірним мистецтві. Ця картина то є один об'єкт з Парижа. З країн Європи, то безперечно, то манила мене Франція, Париж. Так що я мимо найдовше затримався і найбільше придбав різних об'єктів. Цей об'єкт з Риму. В Італії я був місяць, так що відвідав Венецію, Рим, Флоренцію, Равенну, яка є
криницею візантійського мистецтва Сан Ремо, сентименту до Олесі Українки, яка там перебувала. З Італії я повернув до Парижа, де мав також виставку своїх творів, а відтак приїхав до Америки. Ті дві картини з Америки, з Філадельфії, з околиць Філадельфії, сентименту до американського лісу, який відрубніє від австралійського. Ваші образи з'являлися на багатьох виставках на СССР. Так, спочатку в Мельбурні, в Австралії в Мельбурні, який був в центральній Австралії, то в Алі Спрін, я там очікував в школі, в селі Бородині, у селі, так що там дві виставки. В Мельбурні, то майже щороку я виставляв над членом містечкою товариства були 50-го року. І проти вакансій приїжджав з центральної Австралії, то я привезу з собою картину і мав виставки, так що мав їх множити з чим виставок. Ну відтак, коли поїхав до, тепер повернув подорож до Америки, так що мав Філадельфії, Нью-Йорку, в Франції, Парижі, в Вашингтоні, а другим роком я поїхав до Європи, тому в Парижі, в Лондоні і знову в Америці, в Філадельфії. Дуже добре. Так. Чи ви пам'ятаєте ваші перші прояви чи спроби у малюванні? Я пам'ятаю, бо на ньому побудовані все моє життя. Від молодих днів, від найкращою моєю забавкою, розвивкою, це був живець, мої фарби, якщо мав її. Ну і так, в гімназійних часах також, на першому плані, дуже часто це було малярство, та шляхті родичі ми все знали. Пізніше також я поїхав на університет, то студіював математично-природничий факультет, але малярство було також, відгравало дуже поважне місце в моєму дальшому житті. Так що в кінці закрили, вирішив університет, а приїхав до Вильна, до Академії мистецтв. Там студіював мистецтво. Після того була війна, коли він очікував в рідному місті, вчив рисунки в малярство в Бережанській гімназії. І то, може, допомогло мені тепер поїхати до Америки на з'їзд, бо якраз було 165 років в Бережанській гімназії. А то цікаво. Так. І там є досить гарна громада бережанців. І вони прямо змусили мене приїхати на той з'їзд. Прийняли за вірами, а? Так. Ну і тоді, власне, додав мені тої енергії, тої відваги вибратися в світ. Так що мій перший трип був завдяки їм. А другий вже я сам поїхав. Чудово. Так. Із найстарших моїх картин міграційних залишилось, мабуть, дві. Одна з Німеччини, то ще в 44-му році, коли приїхав до Німеччини, то пожиченими фарбами і кусником паперу намалював весняний пейзаж. Акварелі. А друга картина, хто з Німеччини, то вже певний пізніше, Кулімбах, також весною. А це, очевидно, ваша остання робота, над якою працюєте? Так. Що вам? То я вам дякую, пане Сочак. Дуже мені приємно. І бажаю вам найліпшого успіху у вашій мистецькій діяльності. Дуже дякую. Дуже дякую, що відвідали.